Ця ковдра шита у стилі пачворк. За принципом складання пазлу, кожен шматочок вирізаний окремо і зібраний у один теплий ручний виріб. Ірина Лукашенко працювала над ним кілька тижнів і використала більше тисячі дрібних різнокольорових шматочків. Мистецтвом клаптикового шиття жінка захоплюється більше 12 років. Освіта інженера дала змогу втілювати у чітких рівних лініях будь-який дизайнерський задум. Та найскладніше, зізнається, працювати з деталями. Ви знаєте, складні роботи для лоскутниць – це завжди мілкі роботи. Тобто це роботи, які потребують фактично такого, знаєте, ювелірного володіння технікою. Тому це смішно сказати, але найтрудніші для мене, найскладніші роботи, скоріше всього, ось ці маленькі кукольні одіялки, тому що там лоскутики по сантиметру бувають. Та понад усе у своїх роботах Ірина цінує функціональність. У жінки безліч креативних та цікавих виробів. Окрім ковдр, сумки, чохли, набори кухонних дрібничок. Використовувати можна буквально все. От смотрите, вот обычный кот, да, смешной. Вытаскиваешь рулетка. Полезно? В сумки положил, красиво, смешно, полезно. Или вот, это ключница. Вешаются сюда ключи, упираются, значит, вот. Снова идем по женской сумке. Вот лежит кошелечек. Ну, мало ли для чего кошелечек. Открываем. Екосумка. На перший погляд, це не так вже й важко зробити, та насправді процес досить довгий і складний. Необхідно до того ще й відчувати кольорову гаму та мати неабияке терпіння, аби скласти всі деталі докупи. Вже виходить сердечко. Вот. Ну, а от 500 до 1000 таких квадратиків буде ціле одіяло, большое, повноцінне. Тому, щоб навчитись, цим треба просто захворіти, жартує дизайнер. Рецепт простий. Прострочити 5 кілометрів тканини, аби набити руку, проекспериментувати з сотнею кольорів і придбати необхідні інструменти. Це таке хобі класу люкс, тобто для того, аби цим займатися, потрібно вкласти в інструменти, у тканини, у матеріали спеціальні ножі, коврики, лінійка. Це близько 1500 гривень. Плюс машинку потрібно мати. Тканини для пачворку теж досить дорогі, тому собівартість робіт з урахуванням ручної праці – задоволення на здешевих. Та особливість Ірини Лукашенко у тому, що вона не створює вироби на замовлення, тільки за покликом душі. Тож цей ексклюзив ви не знайдете у жодній з крамниць. Більшість своїх робіт вона дарує близьким. Дрібніші вироби виставляє у мережу за помірну ціну і віддає у добрі руки.